Керівники центрального апарату Нацполіції, очільники обласних управлінь та їхні заступники вдосконалювали свої навички у стрільбі з гранатометів, кулемета та іншої стрілецької зброї. Навчання відбулися на полігоні у селі Нові Петрівці на Київщині за участі голови Нацполіції Сергія Князєва. Виконували вправу зі стрільби з ПКМ, з кулемета Калашникова модифікованого. Цей короткий курс обов'язковий для кожного працівника поліції. І для того, щоб керівник міг, згідно закону про національну поліцію, раз в три роки проходити перепідготовку, немає різниці, чи це голова поліції, чи це рядовий поліції. І тому частина практичних занять сьогодні присвячена цим управам.